моніторингові дослідження, так? Значить, виявили невеликий, але в цілому ріст і по корі, і по ГРВІ, от, значить, захворюваності. Ситуація захворюваності на кір, значить, становить в Тячівському районі є такою. 116 осіб, захворівших на кір, в тому числі 80 дітей, 28 із них – учні загальноосвітніх закладів. Тарас Валупухов, Дубове Ущ, Чорне, Грушево. Найбільш уражені райони цією недугою, зазначають відділі охорони здоров'я Тячівської райдержадміністрації. Головна причина – низький рівень охопленнями щеплення КПК. Такі діти, як правило, переносять кір важче, дуже часто дістають ускладнення і поступають на стаціонарне лікування в інфекційне відділення. Це явища невиражених, але енцефалітичного синдрома, менінгіального синдрома, різних пневмоній, легких і середньої важкості. Єдиний спосіб запобігти ускладненням або смерті від кору – вакцинація. Дитина наша прищеплена і нам спокійно. Я вважаю, що потрібно, звичайно, що потрібно прищеплюватися, тому що це хвороба досить інфекційна і складна хвороба, потрібно так. Ну як сказати, я якось трошки боюся тих вакцин. З тисячі людей, які заразились кором, один помирає, в одного розвивається енцефаліт, а 50 отримують тяжкі ускладнення на все життя. Водночас випадки складних реакцій на вакцину трапляються з меншою ймовірністю, ніж один раз на мільйон. Якщо колектив, у якому знаходиться дитина, має імунологічну таку, скажімо так, прослойку десь до 70-80%, то цей колектив не настільки сприймає сам вірус. Батьки мають поставитись відповідально до вікової вакцинації своїх дітей, каже пан Євген, і обов'язково робити щеплення під наглядом свого сімейного лікаря. Наявної кількості вакцин у районі вистачає для планової та посиленої імунізації мешканців у найближчі кілька місяців. Ми не маємо ніяких проблем із вакциною. Вакцина дуже хорошої якості, європейська. Щоб попередити поширення інфекції, в Тячівському районі 17 січня була скликана надзвичайна протиепідемічна комісія, яка ухвалила рішення посилити заходи безпеки.